Микола Трублаїні, Яшка і Машка. Наш пароплав ішов теплими південними морями. Якось ми зупинились біля берегів Африки. До нас на човні підплив африканець. Він продав морякам 2 мавпочок. Руденькі мавпочки були завбільшки, як кішки. Їх узяли на мотузочки і потягли на пароплав. Звірята впиралися, вищали, мотали головами, дригали лапками, махали хвостами, не хотіли залишати негра. Тоді сивий боцман схопив їх руками і забрав на палубу. Пароплав рушив у дальшу путь. Мавпочки швидко звикли до нового місця. Незабаром вони стали улюбленцями команди. Моряки назвали їх Яшкою і Машкою. Яшка любив чіплятися хвостом за перекладини і, звисаючи головою вниз, розгойдувався, ніби вправний фізкультурник. Машка раз у раз під час сніданку плигала на стіл, хапала грудку цукру і миттю зникала. Друже, ти на каналі Наталині казки. Пишіть у коментарях, які саме казочки та історії ви б хотіли почути наступними. Підписуйся на канал, тисни лайк і дзвіночок. Розповідай своїм друзям про нас. Па-па-па-па!